України Віталію Мерінову тричі. Слава! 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 Активна дуже була людина, ну, не за те, що це мій похресник, він всюди встигав, і дітям, і людям, і нужденним. Ну, я просто, в мене немає слів говорити. І коли почалося в 14-му році, він один з перших пішов добровольцем. Це саме потім другий раз, коли в 22-му, як то говориться, ну, депутат багато користі для міста зробив. І, на жаль, ворог забирає найліпших. Най спочиває з миром. Вибачте. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Господи, помилуй. І Святого Духа. Дай, іди сюди. Давай, йдемо. Спочивай з Богом. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Насущний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Можете побачити, що його якраз проводили останній путь тисячі років чаю. Тому це якраз той індикатор, той показник того, що він любив людей і люди його любили.